Радий вітати усіх краян, усіх, хто зараз приєднався до нашого телеканалу. Сьогодні гостем нашої студії, верніше, не нашої студії, а сьогодні гостем нашої програми є пан Руслан Кошулинський, як віце-спікер Верховної Ради України, свободівець, видатна особистість не тільки на Україні, але й у нашому Галицькому краї. Не так давно пан Руслан був у нас на етері, на стрийському етері, і сьогодні він люб'язно запросив нас до себе в гості, аби знову повернутися до найболючішої, найактуальнішої теми сьогодення – це так зване мниме перемир'я. Отож, пане Руслане, вітаю вас! Вітаю! Христос народився! Славім! Дякую, що знайшли для нас час для розмови, адже розмова відбуватиметься у нас в такому режимі майже, адже всі читають хедлайни сьогоднішнього дня, всі знають, що 33 рази за добу були обстріляні мирні населені пункти. Ну, почнемо з того, що життя по-новому практично вже почалося. І жити по-новому ми вже побачили, як воно життя по-новому. Як ви охарактеризуєте ту ситуацію, яка зараз відбувається на Сході? Це перемир'я по-новому, чи це гібридне перемир'я по-іншому, так будемо називати? Ви майже відповіли на запитання, знайшли відповідь зразу. Отже, як ми неправильно називаємо сутність речей, так і неправильно виходить. Якщо ми війну називаємо антитерористичною операцією, зразу виникає проблема, величезна кількість проблем. Як ми перемир'я називаємо активні дії з боку агресора Росії по нашим територіям, а ми зобов'язані мовчати, це так зване умовне перемир'я. Отже, воно не відповідає дійсності як таке. Все одно бойові дії йдуть зі сторони Російської Федерації, а нашим воякам заборонено активне протистояння. Ось і це називається умовно перемир'я. Якщо з самого початку президент спромігся у відповідності до закону про воєнний стан вести, наприклад, воєнний стан на території Луганської, Донецької області, це, в свою чергу, дало б можливість вже повністю перевести нашу економіку на воєнні рельси. А то зараз заробляють російські підприємства, досі працюють в Україні. Українські підприємства досі торгують з Російською Федерацією. Україна не може вивезти, наприклад, військові заводи з території Луганської, Донецької області. Понад півроку тому, ще будучи в парламенті, Юрко Сиротюк, народний депутат від «Свободи», подав запит в Кабінет міністрів щодо евакуації військових підприємств, наприклад, з Луганської, Донецької області. А це близько великих 7 підприємств. Зокрема, наші телеглядачі, я думаю, чули такі підприємства, як кульчуги виробляють. Оце, власне, там виробляється. Луганський патронний завод. Що цікаво, яка була відповідь Кабінету міністрів? У відповідності до чинного законодавства не передбачено жодних законодавчих норм під час антитерористичної операції, які регламентували евакуацію цих заводів. Що зробила Росія? Приїхала, забрала кульчуги, приїхала, замінувала Луганський патронний завод, практично єдиний завод, який виготовляв патрони, і забрала це. От поки ми не називаємо правильно, це є біда. Отже, сьогодні йде відкрита війна, і треба керівництву України, військовому керівництву України, чітко сказати, хто є агресор, як ми будемо воювати, як ми будемо відстоювати нашу країну. Гаразд, от в контексті вашої відповіді, чи не закрадається у вас десь думка така, що воювати то ж не хочуть, як в цілому влада? Вони далі хочуть домовлятися, вони далі хочуть терти з усіма, вони далі хочуть... І як на вашу думку, що зараз, от який чинник, що активізувало такі от інтенсивні бойові дії, агресію, знову ж таки, так сталося в моєму житті, що я багато років прожив в тайзі. Я заробітчанин, колись ми в Золото, це північ Красноярського краю, об'їхав колись так від Находки до Бреста весь Радянський Союз, як колишній заробітчанин. Я добре знаю психотип і філософію цього народу, росіян. З ними говорити способом, який собі сьогодні вибрала чинна влада, папірцями, дипломатичними кроками, це є марна справа. Поки Путін не отримає удар по зубах, він не зупиниться. Оце має бути основною базовою дією сьогоднішньої влади. Це є повністю переоснащення української армії. Це є максимальна модернізація українських збройних сил. Сьогодні вкрай не вистачає хорошої якісної артилерії, хорошої якісної танків. Все решта в нас є. Якщо ви зауважили, у прямому контакті, фізичному контакті, будь-які там спецпідрозділи росіян нічого не можуть зробити з нашими вояками. Маєте приклад Донецького аеропорту. Нічого не можуть. Які найкращі спецпідрозділи? Нам просто не вистачає технічного оснащення. Сам колишній артилерист, командир самоходного САУ.
колись вважалося найоптимальніших ще за радянських часів. Тобто орієнтуюся в цій тематиці, знаю частково. Ось що нам є до потреби. Звісна річ, нам є до потреби зовнішня допомога. Вперше все військова зовнішня допомога. Що нам є до потреби? Чому Захід так в'яло дає Україні зброю? Чого вони бояться? Чого остерігаються? Чи, можливо, є якісь суб'єктивні фактори, які спричиняють от таку недовіру? Звісно, річ, геополітика тут в першу чергу. Звісно, річ, Росія має свої агентури впливу. Ви бачите це і заяви президента Чехії. Ви бачите зараз певні кроки, які в Європі зараз діються. Ясно, що там не обійшлося без російського впливу. Але, перш за все, закон про люстрацію. На превеликий жаль, ще ми нашої каденції, що ми започаткували, що ми змогли тільки зробити в присутності регіоналів і комуністів, ця каденція не вдосконалює. Не почистили керівний склад Збройних сил України. І величезна кількість людей, які працювали при всіх когортах і працюючи на Росію, вони залишилися на своїх місцях. От поки ми не почистимо керівний склад Збройних сил України, доти НАТО навіть кроком не рушиться. Вони прекрасно знають наших працівників Генерального штабу. Вони прекрасно знають, на що вони здатні. І співпраця з Російською Федерацією, яка велася тими офіцерами, вищими офіцерами країни. Якось люстрація в цілому в країні, чи то з суб'єктивних, чи з об'єктивних мотивів, оминає військовий сектор, оминає військову царину. Ми дуже мало чули про дійсно великі генеральські фамілії, які були пролюстровані, чи які стали суб'єктом цієї люстрації. Буквально одна-дві фамілії було в засобах масової інформації, і, як ми знаємо, вони ж вже реабілітовані і вже займають відповідні посади і так далі. Тому що, можливо, немає політичної волі керівництва країни для люстрування? Так, ви відповіли на запитання. Тут, власне, політична воля. Тут немає нічого іншого, як тільки політична воля. Без люстрації ми можемо говорити, що це є відчуття для суспільства справедливості. От якщо воно дійде до районного рівня, люди відчуються. В мене дуже багато закидів сьогодні по Україні, коли люди приїздять з районного центру і кажуть, що ось цей працівник адміністрації районної, який був і при Януковичі, і зараз працює, він вивозив, наприклад, тітушок на Майдан. Або цей директор школи, який офіційно так само підтримував режим Януковича, вивозив дітей на підтримку до Києва, він далі залишається директором школи. Це я говорю так не стільки в Галичині, як на Україну загалом. Оцей офіцер, який працював під час Януковича, військовий, працював там в прес-службі, зараз так само в прес-службі Збройних сил України працює. Ну, тобто, на керівних посадах. Чому цього не робиться? Виключно політична воля. Якщо державна влада і далі намагатиметься домовитися з Росією, а Росія зразу буде ставити питання. Ну, наприклад, перше питання по нашому землякові. Я говорю про адмірала Теніха. Тільки тому, що він був націоналіст, що він вкрай кардинально ставився до збройного протистояння з Росією, повністю, можу говорити вже за лаштунками, практично тільки він на цій посаді, як міністр, після повалення режиму Януковича, єдиний, хто бив кулаком об стіл і кричав, ми маємо збройно протистояти, не можемо виступати. Має бути мобілізація, має бути оголошення воєнного стану. І російські збройні сили, знаючи його, що він є галичанин, що він є стриянин, що він є цих націоналістичних поглядів, перша умова була його забрати з цієї посади. Ця умова була на превеликий жаль виконана. Дякую, пане Руслане. От про військовий стан. Дуже багато розмов точиться в експертному середовищі з приводу того, що вівши зараз військовий стан в країні, ми практично закриємо двері для інвестицій, практично похоронимо, похитнемо ще раз економіку, яка вже і так на межі дефолту. Я не знаю, ваша думка, чи мають право на існування такі тези? Ця теза є лукава. Воєнний стан, відповідності до закону про введення воєнного стану, вводиться наступним чином. Це є рішення Ради національної безпеки. Після цього є указ президента, який оголошує територію і термін, на який це проголошується, воєнний стан. І протягом 48 годин Верховна Рада затверджує або не затверджує воєнний стан. Ось так процедура. Друге, це є лукавство щодо інвестицій. Якщо, наприклад, Афганістан, якому, пам'ятаємо, завжди була війна,
Міжнародний валютний фонд фінансував Афганістан у царині невійськовій. Там економіка, соціальний напрямок тощо. Тому прецедент, ну скажімо так, завжди є. І ніхто, ще жодного ну, обмеження або заяви фінансових інституцій про те, що якщо на вашій окремішній території, а я нагадаю, на території, на якій збито літак малайзійських авіаліній, і весь світ це знає, пам'ятає, що це терористи збивали літак. Якщо на цій окремішній території, наприклад, окремих територіях Луганської, Донецької області буде оголошено, вся Україна далі працює в режимі, ну, скажімо, співпраці з Міжнародним валютним фондом. Тому це є така ширма, за яку б вони хотіли заховатися. Всього лише. А не, скажімо, це є вихід напрю. Це з відкритим забралом. Це треба оголосити, що Росія є агресор. Що Росія хоче забрати нашу територію. Ми готові протистояти Російській Федерації. Бо наступний буде аргумент, який виставляється. Ой, а в них дуже велика армія. А в нас нема такої великої армії. І ну, далі і далі. Це є причина, а не наслідок створення своїх збройних сил. Гаразд, ви згадали про РНБО. От в контексті, згадуючи вже потуги пана Турчинова отримати великі, більше, ширші повноваження в рамках своєї посади і в рамках цілої структури РНБО, ми бачимо, вже пройшов не один місяць від створення новоформатованого, відформатованого чи Ради національної безпеки і оборони. А результату практично як такого і не видно. РНБО за своєю суттю мала дуже високі повноваження. Якщо ви пам'ятаєте історичну ретроспективу, згадайте цей і Марчук, Медведчук, пам'ятаєте такі прізвища? От, Горбулін. Це люди, які посідали ці посади. Колись законодавство повноваження секретаря, зауважте, секретаря РНБО писалися під Медведчука. От він під себе, під свою, коли він заходив туди, він змінював це закон. Це дуже широкі повноваження, насправді, достатньо вагомі повноваження. Відповідь на це запитання. Секретар РНБО підпорядкований головнокомандувачу президентові. І тільки з його розпорядження, з його кроків має виходити і діяти. З його геополітичного бачення. Тому сам це не є самостійна фігура, політична фігура. Вона є залежна, напряму залежна від президента. Від керівника країни. Гаразд, повернемося знову ж таки до питання антитерористичної операції. Зараз на носі чергова хвиля мобілізації. Уже буквально через тиждень починається хвиля мобілізації. В той же час, коли набирається багато молоді, багато юнаків, багато юнацтва, хто буде озброювати тих людей? Чим будуть озброювати тих людей? Ну, ми ж бачимо, що на волонтерстві, напевно, далеко не заїдеш. Слово озброювати. Отже, запаси озброєння, починаючи від стрілецького, перш за все, величезні в Україні. Ось у чому є проблема. Величезні запаси стрілецької зброї. Ви зараз навіть могли чути по засобах масової інформації про переобладнання, так зване, ну, згадаю за свою, скажімо, найближче, що мені, артилерію, так звані самохідні установки 2С7. Це 203-мм гармати, які могли стріляти і можуть стріляти навіть ядерними боєзарядами. Я на них ще служив. Я тому знаю. І сьогодні влада дуже активно говорить, що ми їх зараз модернізовуємо навіть. Тобто, в нас є повний цикл і повний запас зброї, починаючи від стрілецької, закінчуючи хоча б ось такою зброєю, яка, ну це є 50 кілометрів прицільної дальності стрільба. До 50 кілометрів. Щоб ми могли зрозуміти, наскільки це потужні артилерійські установки. Тут виходимо тільки з іншого. Нам треба трохи часу, щоб оцих новобранців, люди, які не мали військової професії, не знали, що таке є військове навчання навіть в радянській армії, їх треба підготувати. Тому, скільки я орієнтуюся, що зараз набір цей 50 тисяч людей мають набрати по всій Україні, керівництво Збройних сил поки що зобов'язується, бере зобов'язання робити це достатньо відповідності до кількості мешканців кожної області, щоб не було перехилу, як, на превеликий жаль, є Західної України, людей набирають, а зі Сходу часом люди
там по закордонах відпочивають, і такі є прецеденти, коли з Донбасу туристичні агенції доповідають, що велика кількість мешканців Донбасу зараз є практично чи не найбільшими клієнтами цих агенцій, і в зимовий період відпочивають в готелях там від 300-600 євро за добу. А наші чоловіки зараз воюють на Сході. І така є річ. Ось тут зараз має бути. Ми пропонували, ми як свободівці пропонували, як правило, перейти на так звану швейцарську модель. Мав розмову з президентом, головою парламенту Швейцарії, в них двопалатний парламент, і він доповідав так само: ми всі чоловіки, ми є прикріплені до якоїсь територіальної оборони. В кожного в нас є своя штатна зброя, яку ми отримуємо вдома. Ми раз-два рази в рік проходимо свій вишкіл на своїй території. Там я командир голова парламенту, командир взводу, в мене є пістолет, в мене є службовці, банкіри, підприємці, вчителі, які є в мене в підпорядкуванні. І ми навчаємося. І всі знають, що в нас є в Швейцарії високооснащена, військово-оснащена, наймана армія. І всі решта, все чоловіче населення – це є добровольці. Якщо, не дай Боже, хтось подумає напасти на Швейцарію, ми всі знаємо, де і що, і як робити. У нас тирів більше, ніж банків, де кожен чоловік, маючи зброю, може навчитися, практикуватися, і це для нас є чин. Не дай Боже, в суспільстві, в середовищі ти уникнув оцього механізму навчання військової справи до криміналу. Де би, в якій частині планети ти не перебував, ти зобов'язаний приїхати і навчитися. Це твій обов'язок захистити країну. Ми отаким чином, покоління в покоління, мілітарна нація, яка знає, як себе захистити. Маємо інший приклад – Ізраїль. Наскільки швидко створили мілітарну націю захищати свою територію. Ну от тут сьогодні Україна має сьогодні ставати мілітарною нацією, маючи приклади, найкращі приклади захисту своїх територій. Сьогодні оцей напрямок, а не бездумно враховуючи те, що от ми зараз геополітично дамо посил суспільству, що ми зараз будемо набирати людей, а в результаті ці люди не отримають якісної допомоги, якісного устаткування у вигляді зброї і якісного обмундирування. От в чому є проблема. Напевно, суть питання і проблема питання полягає в тому, що тих людей, яких набирають, і ті ж люди, які зараз знаходяться там на передових, дані, які подають нам з владних структур, і речі, які фактично відбуваються на Сході, від волонтерів ми чуємо, це зовсім категорично діаметрально протилежні речі. Тобто влада репортує про одягнених, ситих в достатку військовослужбовців, які належно ведуть свою службу, натомість волонтери доповідають, що відбуваються абсолютно діаметрально протилежні речі. І от з огляду на те хочу запитати, в патріотичних колах, в патріотичних середовищі, зокрема в ВО «Свобода», в правому секторі, побутує така думка, що ця війна триватиме доти, доки буде внутрішній замовник на цю війну. От чи не видається вам, що той внутрішній замовник, він не ворог, не Росія, а саме певні кола, саме тут, в нашій країні, які зацікавлені в тому, щоб в Україні йшла така перманентний конфлікт, тому що, погодьтеся, ще ніколи не було так зручно, комфортно і тепло певним колам, певним кланам красти, як це роблять зараз. Для мене таким базовим показником було, коли перестав в парламенті відчуття, коли вони відчули, що це таке, коли перестав існувати Майдан в Києві. От тільки перестало існувати Майдан в Києві, як регіонали, комуністи зразу відчули себе так вольготно в парламенті. Оце таке було відчуття зразу. Нагадаю, у нас було 180 з 450. Удар «Батьківщина Свобода». Загалом у нас близько 180 було. От тоді, після того, як Майдану не стало, все. От зараз відчуття десь от таке саме. Десь хлопці там воюють. Воюють, прийдуть, не прийдуть, а не всі вернуться. Не страшно. Когось посадили? Ні, не посадили. В когось дуже позабирали? Не позабирали. Остання інформація, Янукович вільно продає свій будинок.
Все, зміна власника, одно з власності Януковича, який був. Офіційно проданий будинок. От, власне, тобто, ситуація така, ми або проводимо люстрацію, або ми караємо тих людей реально, або не проводимо. Закон про люстрацію вдосконалюйте, зробіть його нарешті. Вас є 305, нас було 180, нам не вистачало, ми вимушені були домовлятися. Ми і пішли на перевибори, щоб усунути з Ради Верховної комуністів і регіоналів. Зараз їх немає, хлопці, зробіть. Отут є відповідальність. Я не хочу там ні на кого нічого говорити. Але я можу і навзаєм, як людина демократичних поглядів, говорити про те, що я підпорядковуюся. Я приймаю рішення громади. Громада вирішила. Я меншість. Я не голосував за президента Порошенка. Я меншість, але я підпорядковуюсь рішенню громади. Громада його обрала. Але як політик, я маю право критики і не погоджуватись з тими діями, які зараз веде, наприклад, президент Порошенко. За хороші кроки – так, а за негативні – ні. От гаразд, ви згадали про нашого біглого президента, екс-президента і кошти, які були ним неправомірно, так сказати, отримані. Так? Ми можемо згадувати безкінечно про його челядь, про його рад і про ту суму грошей, які виведені. Як ви гадаєте, чому в новий проект бюджету таки не внесли пропонованими тими самими свободівцями додаток чи, можливо, рекомендацію щодо денонсації угод з Кіпром і виведення з офшорних зон? За нашою позицією ми запропонували ще в цьому скликанні законопроект повернення з офшорних зон коштів. Він достатньо логічно для наших глядачів, досить простий. Є термін повернення коштів в Україну, які ти вивіз. Це ж по банківських рахунках все видно, скільки ти проводиш через офшорну компанію. Там досить складна система. Транзитна компанія, потім офшорна, потім компанія вже на самі, якщо ви згадали Кіпр. Ось є термін, ти повертаєш. Не повертаєш, тоді на цю суму, на яку ти вивіз, твоя власність в Україні переходить у власність держави. Як правило, ці кошти вивозять з території України люди, які мають дуже великі статки. Тут моє виробництво, а от кошти вони виводять за межі. Це є проблема для економіки країни. Ясно, що ми практично віддаємо свій ресурс назовні. Велика кількість людей, які зараз сидять в парламенті, на превеликий жаль, через олігархічні структури просто ввели в парламент своє лобі. Воно є дуже велике, неймовірно велике. Лобі, які підпорядковуються олігархічним напрямкам. Тому вони не будуть за це голосувати. Їх це менше всього цікавить. Тому що вони переживають за свої кошти в українських банках. Нащо їм тримати в українських банках? Це економіка, хай гроші працюють на іншу економіку. Ось і все. От, слухаючи вас, недавно було інтерв'ю з екс-президентом, уже не Януковичем, а паном Ющенком, руки якого нічого не крали, і він заявив, що це от таке от історичне дежавю, що Порошенко в своїй каденції зараз наступає на ті самі граблі, що робив і він, тобто наступав і він. Як на вас, що це за такі міфічні граблі, на які доводиться наступати кожному президенту нашої країни? Світ змінити не можна, так. Можна змінити тільки себе, каже мудрість. На превеликий жаль, ми можемо говорити про те, що політтехнологічні прийоми ще досить ефективні. Як би ми не говорили про зростання політичної культури наших людей, все-таки певні політтехнічні прийоми залишилися. Вони ефективно були використані під час виборчої кампанії, одної, другої, для того, щоб можна було залишитися або утримати владу. Ми ж зараз, на превеликий жаль, не згадаємо, що коротка пам'ять народна. Так? Згадаємо, що Порошенко був колись засновником партії регіонів. Порошенко був колись членом політбюро або бюро там, найвищого органу СДПУ. Був членом кабінету міністрів Азарова. Є певний життєвий зростання, певні кроки життєві. Тобто він точно не лежав на граніті 90-х зі студентами. Точно не лежав. Пам'ятаєте, так? Пам'ятаєте ті проблеми вже в середовищі Ющенка, коли було протистояння Тимошенка і Ющенка, і, власне, ця персона. Тобто Порошенко був як, той камінь, за яких, боролися це. Але це вже минуше.
Я розумію, що людина має певний якийсь свій життєвий досвід, з яким вона прийшла керувати цією країною. І українці його брали. Я приймаю цей вибір. Ну, напередодні виборів, зокрема, лідер ВО «Свободи» Олег Тянебок закликав відсіяти зерно від полови. Так? Що це таке? Виборче дежавю, політична амнезія, чи можливо, нездатність самих українців вирізнити те саме ж зерно від полови? Кожні вибори – це навчання. Суспільства загалом і для політичної партії, зокрема. Ми всі вчимося. Я переконаний, чим більше буде виборів, ми все-таки дуже молоді, 23 роки. Нації величезні мають такий життєвий досвід. У нас дуже, на превеликий жаль, швидкий і кривавий досвід. Кривавий досвід становлення нації. Але ми його проходимо, від Майдану починаючи і зараз продовжуючи. Ми тільки творимося, насправді, як якриця, вода і вогонь. Ну, дивіться, гаразд, «Свобода» не прийшла до парламенту, так? Натомість до парламенту прийшло багато індивідуальних, сильних постатей, уже поствоєнних постатей, командирів, на які покладається велика, можливо, ніша радикалізму, чи вони ж мали сприяти і бути тим самим нервом, тим самим пульсом, спротивом. І ми бачимо механізм і методи прийняття бюджету, ми бачимо кричущі порушення вимог регламенту, Конституції України. Ми бачимо тотальне топтання по практично всіх вимогах і нормах, які прописані зараз в чинному законодавстві. Так? І хто став на захту? Хто сказав хоча б слово? Хто? Отже, ви відповіли на запитання. Знову відповідаєте, маєте хорошу здатність запитання майже наводити відповідь. Кожен парламент насправді має своє завдання. От парламент цьому скликання, в якому були свободівці, завдання, суспільство ставило завдання. От ви маєте поламати хребет структурі режиму Януковича. Оце було завдання, з якою «Свобода» прийшла в парламент. Поламати і здолати. Єдині, хто не боявся Януковича. Згадайте попередній парламент «Батьківщини» і нашої України, було більшість, їх було спільно 228. Потім пішли тушки. І потім, як казав один регіонал, підходячи до нас, казав, як добре, коли вас не було. Ми один раз в рік щеглів надаємо батьківщині, вона плаче з нашою Україною, і виходить з сесійної зали, і ми натискаємо кнопки. Пам'ятаєте, звідки з'явилося кнопкодавство? Просто не було альтернативи. А каже, вас 30, і ви реально б'єтеся, і ми нічого не можемо з вами зробити. Оце було завдання цього парламенту. Хоч хтось може протистояти Януковичу. Тоді була «Свобода», ми протистояли. Завдання цього парламенту, суспільство поставило завдання, це перемогти у війні і створити нові суспільні взаємини. Подолати корупцію, наробити законодавчу базу для того, щоб українець себе в Україні, як соціально був захищено, себе відчував, так і матеріально, і духовно. Так. Але чи виконує цей парламент це завдання? От тут... Чи завдання, що індивідуалісти ви назвали? Індивідуалісти – це, в принципі, нічого поганого в тому нема. Але у Верховній Раді виключно працюють команди. Не можна. От маю по собі, маючи 36 народних депутатів в парламенті, здавалося б, достатньо вагома фракція в 36, було дуже складно, не маючи 226 для ухвалення рішення. Тому один, чи два, чи п'ять – це надзвичайно мало. Має бути потужна сила, потужна фракція, від якої щось залежить, від думки якої щось залежить, від рішення якогось. Майте останній приклад бюджетом. Повний склад голосує Радикальна партія, повний склад голосує Фронт народний, 120 з 187 голосує блок Порошенка, і з 32 «Самопоміч» дає 10. Це ознака того, це ознака домовленості. Ознака, тому що все прораховується. Є так звана парламентська математика. Щоб отримати 226. Це сідається керівник парламенту чи там президія. Ага, ця фракція стільки, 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 а ви скільки? А ми дамо 10. Отже, отакі, це так звані парламентські ігрища. Ну, щоб можна було нашим глядачам трошки цікавіше, я розкажу таку парламентську байку. Вноситься законопроект в Верховну Раду, він звучить так. Українці повинні жити добре. Перше читання. В другому читанні вносять правки. Виносять на голосування.
законопроект прозвучить. Українці повинні жити. Третє читання, вносять правки. Звучить закон. Українці повинні. Тобто, навіть такими механізмами, внесенням величезної кількості правок, змін, затягуванням, можна повністю вихолостити будь-яку хорошу річ. І ці речі треба знати. Це треба вміти, це розуміти. Оцю парламентську гру, парламентську боротьбу, на превеликий жаль, вона така є. І багато хороших людей, які зараз туди пішли, які могли бути хорошими командирами, на превеликий жаль, не стали хорошими депутатами. Ось у чому річ. До хорошого хлопця лікувати зуби не ходять. Треба вчитися, окрім того, що ти є патріот, ти ще маєш якісно виконувати свою роботу. Ти маєш бути добре до цього підготовлений, до будь-якої роботи. Якщо ти не будеш підготовлений, хитруни, які прийшли вирішувати свої питання і давно знають, як обходити ось такими кроками, як заблокувати будь-які рішення, знаючи регламент, зауважте, досі немає голови регламентного комітету. Це єдиний базовий комітет, за який всі часи була велика колотнеча, для того, щоб, бо через регламентний комітет практично проходить більшість законопроєктів, які регламентний комітет або схвалює, або не схвалює. І досі немає людини, яка бере на себе відповідальність і обговорюючи будь-які кроки, зокрема то, що ви назвали порушення регламенту в регламентний комітет, на своєму засіданні має підтвердити порушення регламенту, якого сказали. Дякую, пане Руслане. Ну, нас залишилося не так багато часу. На завершення хотів би почути від вас вашу особисту думку на найближчий сценарій розвитку подій. От в найближчі кілька тижнів, кілька місяців, що чекає схід України, як на вас є, що чекає наш політичний бомонд, і коли нарешті почне вироджуватися чи проростати той паросток нової української політичної еліти? На превеликий жаль, протистояння буде продовжуватися. Протистояння буде продовжуватися, воно є вигідно Путіну. Мати таке перманентне, постійне воююче тло на сході України. Це не дає змоги активному збільшенню інвестицій в Україну. Все-таки країна в такому стані. Не дає збільшення, скажімо, інвестицій, виробництва тощо. І країна не розвивається. Найгірше в Путіну – це успішна Україна. Оце найгірше, бо це зразу порівняння. Ну і це ідеологема ламається. Так звана «руського міра» ламається ідеологема. З точки зору економічної, з точки зору, на превеликий жаль, якщо і далі будуть йти шляхом потурання Сходу, наприклад, там, брати кредити для відродження Сходу, це можна говорити про те, що це є гроші у прірву. Ніхто ніколи звісно їх не перевірить. Я маю на увазі оцей ймовірний кредит 500 мільйонів євро, який оголосив прем'єр-міністр нещодавно в Німеччині. Ймовірність отримання. Це кредит, це знову ж таки під відсотки. Тут, власне, згадали про Німеччину, переб'ю вас. От, дуже багато тих самих телеканалів, які зараз зайшли в Верховну Раду, активно репортують про те, що в Німеччині, зокрема, Ангела Меркель дуже схвально поставилася до реформ, проведених українським урядом. А про які реформи, власне, йде мова? Я ще жодної реформи абсолютно не бачив. Ну, можливо, я живу не в тому вимірі, чи... Гаразд, я вам тоді іншу частину. Я не хочу геополітику зачіпати заяву Меркель, з огляду на те, що інша частина, що заява Меркель говорить про те, що вони будуть посилювати протидію Росії, наскільки це буде посилюватися. На превеликий жаль, буде виконання, ми в тому стані сьогодні країна, яка вимушена, на превеликий жаль, чомусь за рахунок, знову ж таки, людей, де влада буде вирішувати питання з МВФ. Ймовірно, буде виконання рішення МВФ, наприклад, по підняття тарифів на газ, на опалення для населення. Весною буде найскладніший період, з огляду на те, що якщо підуть за цим сценарієм і піддадуться на тиск МВФ, це практично десь близько в 5 разів буде підняття тарифів на газ, які активно вдарять по найбіднішим. Чи зможуть, бо я не бачив в цьому законі про бюджет жодної норми адресної допомоги. Якщо ви зауважили, вони познімали велику кількість допомог там, вчителям, пенсіонерам, проїзд тощо.
аргументуючи перехід на адресну допомогу. Але жодного слова, жодного пункту, про механізм адресної допомоги людям не відбулося. Якщо так станеться, а в Україні приблизно 15 мільйонів людей, які отримують субсидії, тобто люди, які мало забезпечені. Відповідно, якщо буде знайдені кошти на забезпечення цих людей на перехід, наприклад, на енергоощадливі технології, як собі запланує МВФ, я переконаний, що це і буде цей можливий дуже важкий період для України, який зможе і привести до соціальних вибухів. Тому що вже сьогодні квартплата виходить за величезні кроки. Єдиний механізм, що зараз бачите, ми з вами на минулій передачі говорили про оцінку житла в відповідності до нового законодавства. Там 60 метрів квадратних, 120 будинок. Ось вже незалежно, чи ти в Кончі-Заспі маєш там 150 квадратів, чи ти там маєш десь в Турківському районі, десь там дуже далеко 150, однаково будеш доплачувати, умовно кажучи, за рештки з після 120. От якщо доведуть державна влада до суцільного вибуху, якщо вони не повернуться до обкладання найбагатших олігархів податком, умовно кажучи, починаючи від військового податку, ми з вами далі платимо 1,5% військового податку, всі однаково, чи Ахметов, чи вчителька зі Стрия, він також 1,5% платить. Замість того, щоб з нього знімати, бо він найбільше збагатився за час правління режиму Януковича. Саме оці люди ви мали оплачувати сьогодні найбільше війну в Україні, зі сторони України. Ми з них мали забирати ці речі, а не зі всіх людей. От, вони її оплачують, але, можливо, з іншої сторони. О, це інша ситуація. От, на превеликий жаль, якщо державна влада допустить максимально вплив Міжнародного валютного фонду, як вони собі бачать, в Україні, або інших інституцій фінансових, які дають, і підуть на такі кроки, непопулярні кроки, ну, на превеликий жаль, може бути дуже складні суспільно-соціальні взаємини навести. Гаразд, дякую, пане Руслан. Ну, ми напередодні вже нового старого року, ваші побажання, вже традиційно завершення нашої розмови, аби закінчити на ноті оптимізму. Ну, по-перше, всіх Василів, всіх Васильовичів, всіх Василин, і Василю з їхніми іменинами, нехай ангел охоронець завжди буде коло них. Це, власне, той день, який огортає їх і допомагає. А нам, українцям, насправді ті щедроти, які подарував Господь, щоб ми могли у цей щедрий вечір подарувати всім потребуючим, найближчим, найменшим, найстаршим, далеким і близьким, тим українцям, які, власне, його потребують. Дуже хотілося б, щоб сьогодні ніхто з наших не загинув. Просто хоч не загинув ніхто з наших. Господь дарує мудрість, що життя завжди сильніше за смерть. Сьогодні свята. Оці свята нехай подарують велику радість в тому, що наступний рік кожен з нас, з українців, відчує і зрозуміє, хтось нове, хтось старе, почуття відновить, почуття великої любові до своєї землі, до свого народу, до свого українця, де б він не був, той українець, на якій часточці планети не був. Бо нас, українців, насправді дуже мало. Тільки от тут найкраще буде жити нам, українцям. Як ми собі обладнаємо, і цей рік, наступний рік, нехай буде рік обладнання нашої, як колись писав Андрій Шептицький, розбудови нашої хати. Нехай наступний рік подарує трошки затишку. Затишку в душі, затишку комфорту, то, щоб можна було отримати витишення з найближчими, з найдорожчими і відчуття великої гордості, що ми живемо у своїй Богом даній землі. Христос народився. Славімо Христа. Дякую. Що ж, я нагадаю нашим глядачам, з нами був Руслан Кошулинський, і будемо сподіватися, що розбудова, про яку пан Руслан щойно казав, почнеться не тільки у середовищі різних царин нашого буття, але й у нашій свідомості. Дякую, на все добре.